Вітаю глядачів телеканалу «Репортер». 29 червня відбулася перша після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну сесія Одеської міської ради. На порядку денному були історико-топонімічні питання, питання підвищення паркувального збору з наступного року, питання міжнародної співпраці з містами-побратимами. Але, напевно, найбільше сесія запам'яталася своїм трохи незвичним форматом, змішаним онлайн-офлайн, тобто частина депутатів працювала дистанційно, частина працювала в залі, всі голосували руками. І от наскільки цей формат взагалі є законним, наскільки він є прийнятним і наскільки він є, ну так би мовити, моральним, зважаючи на те, що в країні йде війна, деякі депутати перебувають за кордоном, без начебто поважних причин, принаймні вони їх не озвучували. Ми будемо говорити з головою Одеського комітету виборців України Анатолієм Бойко. Вітаю вас, Анатолію. Доброго дня, Костянтине. Скажіть, Анатолію, от такий формат, от власне перше питання, такий формат, наскільки він є прийнятним? Ну, він є абсолютно неприйнятним. Більше того, я скажу, що він є ганебним і абсолютно нічим не виправданим. Чому я так кажу? Тому що, ну, по-перше, депутати мають бути в місті. Так, депутати не військовослужбовці, але депутати на виборах обіцяли виборцям, обіцяли одеситам піклуватися про них, піклуватися про громаду. І тут одесити на місці, депутати чкурнули кудись. Ну, не всі, але от принаймні, ну, вчора в залі було десь 40 депутатів. Відповідно, 20, понад 20 невідомо де. Ну, 9 вийшло онлайн. Зрозуміло, що вони теж не в Одесі. Тобто вони просто втекли, кинули ті, кого не було, і в кого немає поважних причин. Там відомо, що начебто дехто важко хворіє, але знову ж таки, це депутат має це пояснити, написати пост, там, шановні виборці, така ситуація, якби знаходжусь там та чекаю, буду вдячний за підтримку і тримаємо кулаки, одужую, повернуся. Ось, бо депутат все ж таки це публічна особа, і особа, яка на себе взяла відповідальність соціальну перед виборцями. Це по-перше. По-друге, в сесії брали участь представники партій, які вже заборонені онлайн, і дехто стверджує, що начебто вони ледь не з території Російської Федерації брали участь. Звісно, ми це перевірити не можемо, але враховуючи їх політичну орієнтацію, виключати цього не можна. Це про ОПЗЖ і про партію Шар'як. А ми окремо про них сьогодні поговоримо. Так, да, і окремо, що жодне, я підкреслюю, тобто подібний формат, він аморальний і неприйнятний, але найголовніше, що в ньому не було жодної потреби. В залі було достатньо депутатів, було біля 40 депутатів, це був повноцінний кворум, і можна було відповідно провести сесію просто з тими депутатами, які були в залі, без влаштування цієї ганьби з підключенням онлайн, невідомо звідки депутатів, які не змогли бути в залі. І частина депутатів наполягала на тому, щоб зробити так, але Геннадій Труханов особисто категорично заперечив і сказав, що ні, ми будемо проводити в гібридному форматі. Ну, я так розумію, так, що цікаво, просто що там ота фракція, були певні фракція, про яку ви кажете, яка покинула сесійну залу, власне, ну, тобто, кількісно міська рада нічого не виграла. Тобто ті депутати, які працювали дистанційно, так, їхня кількість фактично дорівнює тим депутатам, яка була в сесійній залі, але яка покинула сесійну залу. Тобто, ну, сенсовного в цьому, ну, начебто, взагалі нічого не було. В чому саме ви маєте на увазі? В такому форматі, щоб підключати депутатів, які працюють так дистанційно. Тобто, так, я ж про це і кажу, що в залі їхня кількість фактично в тому ж складі вийшла, яка Так. Тобто, депутат, да, я згоден, да. Тобто, ті депутати, які були в залі, їх було абсолютно достатньо, щоб провести нормальну сесію. Через небажання Труханова дотримуватися законодавства і йти на компроміс з депутатами, прислухатися до їх точки зору,
Частина відповідно не згодна пішла, і по факту дійсно це нічого, ну якби це просто ті, хто був онлайн, вони відбулася взаємозаміна. Ну, тобто сенсу в цьому не було. Мерія, не міська рада нічого не виграли, тільки відбулася така ганебна сесія. Пані Поповська, директор юридичного департаменту міської ради, зауважила, що начебто такий формат є легітимним, посилаючись на закон про місцеве самоврядування, посилаючись на статут міської ради. От наскільки дійсно він є законним або незаконним, якщо незаконним, то чому? Пані Поповська відома маніпуляторка, і вона дуже вправно вміє притягнути будь-що до будь-чого, якщо є таке завдання мера чи її особиста зацікавленість. Ну, можна легко маніпулювати юридичними нормами, упускаючи одну частину і наголошуючи на іншій, яка тобі вигідна. І тут пані Поповська зробила саме так, бо насправді так, ради можуть проводити, є постанова Кабміна, яка дозволяє радам проводити сесії в дистанційному режимі, онлайн, і більше того, вона дозволяє, ця постанова, вносити в регламент зміни щодо порядку проведення таких сесій розпорядженням голови, але ця постанова стосується ковіду. Тобто постанову, яка б дозволяла таке робити під час воєнного стану, її немає. А пані Поповська каже, що в нас триває пандемія. Ну, ми ж розуміємо, що причина, що це знову ж таки маніпуляція від пані Поповської, тому що так, триває пандемія, але збирається в дистанційному форматі не через пандемію, а через воєнний стан. Це з одного боку, а з іншого боку повертаємось. В залі було достатньо людей, щоб проводити сесію нормально, по-людськи, згідно законодавства, без всіх цих мавп'ячих хитрощів. І без цих непотрібних деструктивних дискусій, можна, не можна, як ми будемо виглядати. Я вважаю, що сьогодні через таку ізуїцьку позицію мерії, рішення, які були прийняті, вони можуть бути оскаржені в суді, і, скоріш за все, опозиційні депутати так і зроблять, і будуть по своєму праві, бо мерія має дотримуватись законодавства. І, бо сьогодні вона порушує регламент, завтра вона краде гроші, майно одеситів, про що ми вже неодноразово бачимо. Це, ну, речі насправді одного того самого порядку. Власне, я і хотів запитати про юридичні наслідки, але ви вже дали відповідь. Давайте тому повернемося до депутатів партії, яких заборонені вже судом, не призупинена діяльність просто, а заборонена конкретно українським судом. Оце депутати від ОПЗЖ та партії Шарія. Наскільки взагалі моральним є та законним те, що вони зараз беруть участь? Фактично, наша держава, іменем нашої держави, вони визнані фактично людьми, які працюють на державу окупанта. Так, вони наносять шкоду нашій державі. Менше з тим, вони розпоряджаються бюджетом, приймають там якісь рішення щодо нашого існування, взагалі, щодо функціонування нашого міста. От взагалі, ну, як це вкладається в логіку речей? Юридично. Так, юридичний бік справи такий, що партії заборонені, але депутати від цих партій поки мандати зберігають. Тобто юридично поки, бо це різні закони. Є закон про партії, і згідно цього закону партії заборонені, але є закон про статус депутатів місцевих рад. І згідно цього закону заборона партії не є підставою втрати мандату. Поки що. Тому юридично, поки вони мають право бути депутатами, разом з цим в Верховній Раді вже розглядається відповідний закон про те, щоб їх позбавити мандатів. Це юридичний бік справи. Бік справи моральний, я би сказав, що по-хорошому вони мають добровільно скласти мандати, і це був би, ну, перший крок з боку кожного з них в напрямку того, щоб, ну, спокійно
спокутувати свою провину перед країною щодо того, що вони працювали в партії, яка працювала на агресора. Але ну ми таких прикладів поки що не бачимо, на превеликий жаль. Але я вважаю вдвічі чи втричі неприйнятнішим і абсолютно неприйнятним, коли представники таких партій підключаються онлайн. Ну, один бік, коли представник ОПЗЖ прийшов у сесійну залу, знаходячись в Одесі, там займаючись якимось, може, навіть суспільно-корисною справою, це така справа. Він знаходиться тут. А коли підключається Фрейман чи Гіганов чи інші депутати від проросійських партій онлайн, то ну, перша думка виникає, а звідки вони взагалі підключаються? Можливо, з Російської Федерації. І це абсолютно неприйнятно. І це ще один, ще одна причина, чому ну, так, таке обурення викликало використання онлайн-формату мером Одеси. Дивіться, я з вами згоден, що люди їм дали мандат, і його забрати не так просто. Але ми пам'ятаємо, що перед тим, як була заборонена діяльність цих партій через суд, РНБО своїм рішенням призупинила тимчасово їхню діяльність, посилаючись на воєнний стан. Чи можна щось схоже зробити, власне, із конкретними депутатами? Костянтина, я ж про це і говорю. Тобто, ну, по-перше, я в жодному разі не маю жодного бажання виступати адвокатом д'явола. Я так само, як і ви, і як велика кількість наших співгромадян, вважаю, що ну, неприйнятно, щоб представники цих партій далі мали будь-який вплив на життя країни, громад і мали відношення до владних структур. Це з одного боку. З іншого боку, все ж таки, потрібно підходити до таких речей системно, і зараз це робиться. Тобто зараз розглядається законопроект. Я думаю, що він буде швидко прийнятий. Згідно цього законопроекту, закон про статус депутата місцевої ради, будуть внесені зміни, які будуть працювати назавжди, не просто от так зараз точково, одноразово, а назавжди. І ці зміни передбачатимуть, що якщо партія заборонена рішенням суду, згідно там законодавства, то депутати, які від цієї партії обиралися, автоматично втрачають мандати. Я думаю, що протягом декількох найближчих тижнів, скоріш за все, це питання буде теж вирішено. Ті ради, де кількість таких депутатів наразі є значною, і в разі того, що вони втратять мандати, втратиться кворум в раді, рада стане неповносправною, то в таких громадах будуть створені військові адміністрації. Ну, Одесі це не загрожує, я відразу наголошую. В нас не така велика кількість представників ОПЗЖ і партії Ширя в міській раді, але це загрожує пану Труханову, бо йому тоді доведеться рахуватися з європейською солідарністю і слугою народу, бо інакше він не зможе, в принципі, жодних рішень приймати сесійно, але, скоріш за все, він піде в підпілля і не буде проводити сесії, буде ділити гроші на позачергових міськвиконкомах, як він це робив успішно всі ці 4 місяці. В нас було понад 10 позачергових міськвиконкомів, щоб ви собі уявили, на яких в тому числі відбувалися перерозподіли бюджетних коштів. Ну, я думаю, що співпрацювати зі «Слугою народу» та навіть «Євросолідарністю» для Труханова – це не нова справа. От, що... Да, я згоден, да. От. Але я питаю от проміжне рішення, все-таки цікаво. Я розумію, що це питання декількох тижнів, але проміжне рішення можна було прийняти ще раніше. Чи було б воно законним? Призупинення діяльності депутатів? От розумієте, воно мало б спірну законність, і я бажаю, що в нас і так багато нестабільності в країні. У нас головний, ну, зараз є головний ворог, він знаходиться на фронті, да, в нас є внутрішній фронт, але потрібно розставляти пріоритети. Я про що? Я про те, що не бажано додавати додаткових чинників дестабілізації.
А будь-яке рішення, яке юридичне, яке є спірне, воно виступає таким чинником. Тому ну, в даній ситуації да, і той підхід несе в собі певні ризики. Я ж не кажу, що те, що, про що я говорю, воно є єдине правильним. Але, на мій погляд, системне рішення внесення змін законодавства несе в собі менше ризиків, ніж таке ситуативне і спірне рішення РНБО про призупинення, бо ну, РНБО врешті це консультативний дрочий орган, він координаційний, він по факту за великим рахунком не може нічого приймати. Ну, давайте не будемо як Російська Федерація, давайте будемо як нормальна цивілізована країна, декілька тижнів ні від чого, ні на що не вплинуть, плюс, як я вже сказав, на сьогодні законодавством внесені до того були ще навесні зміни в законодавство, і цими змінами мерам були надані додаткові повноваження. Це по факту сьогодні значить, що мер може міськвиконкомом розподіляти бюджет без участі депутатів і сесії. З одного боку, це має негативні наслідки в багатьох випадках. З іншого боку, це є певний запобіжник від впливу депутатів від заборонних партій. Ну, наприклад, в Миколаєві там ОПЗЖ десь половина ради. Щоб прибрати будь-яку небезпеку з точки зору там їх якоїсь колаборації і роботи на Росію, мер Миколаєва може забезпечувати діяльність міста без їх залучення. З іншого боку, мер Миколаєва теж не дуже це демократично розуміє, іноді каже, що мені взагалі депутати не потрібні. Це інша крайність, бо є депутати від партії, які не заборонені, і їх потрібно було б залучати. Але я це навів як приклад того, що на сьогодні вже є запобіжники, які дозволяють уникнути впливу депутатів від заборонених партій на функціонування міста. А найближчим часом, я думаю, що ми отримаємо ще і закон, який позбавить тих мандатів. Але я скажу, що це тільки, що це ще не кінець, бо нам потрібно по факту кардинальне оновлення, і скоріш за все, ми не уникнемо необхідності люстрації. Можливо, це вже потрібно буде робити після перерви, не зараз. Але, скоріш за все, те, що ми не зробили в 91-му році, коли це зробили прибалти, те, що ми не зробили в 2014-му році. Тобто потрібно, щоб люди, які працювали на ворога, або які працювали в партіях, які себе заплямували, наприклад, партії регіонів, вони не мали жодної можливості далі бути в політиці, бути на державній службі, бо вони довели, що вони є прибічниками не тих цінностей, які потрібні демократичній, європейській, розвинутій державі. Давайте трохи поговоримо про сенсовну частину сесії, зокрема от про дерусифікацію та декомунізацію Одеси. Вчора одним з рішень було унормування діючих назв вулиць, провулків, проспектів, які є в Одесі. Тобто приведення у відповідність до правил українського правопису. Це можна виправлення помилок, які зробили не професійні, не компетентні попередні чиновники мерії займалися тоді перейменуванням. І за це вони б мали б заплатити, бо це все гроші, насправді. Так, 100%. Вибачте, що перебив. Ні, ви дуже слушне зауваження, я повністю з вами згоден. Але питання в чому? Просто приведення до норм українського правопису – це ніщо в процесі декомунізації та дерусифікації. Потрібні перейменування вулиць, які названі на честь достатньо одіозних історичних постатей, але це потрібно за процедурою робити через громадські слухання. Вчора голова фракції «Довіряє ділам» Олег Бриндак сказав, що це під час воєнного стану зробити буде дуже важко, хіба що в онлайн-форматі. Чи не буде ці громадські слухання відвертою фікцією? Адже ми знаємо, що і коли громадські слухання проводилися офлайн,
то ну там було дуже багато маніпуляцій. А коли це буде онлайн, ну ми розуміємо, що це може вилитися. Так, я з вами згоден, тут багато є небезпек, але я би хотів звернути увагу, що насправді ключовим органом, ключовою інституцією на сьогодні і першою інстанцією є міська топонімічна комісія, яка вже провела мінімум два засідання. І саме ця комісія, вона напрацьовує ключові пропозиції щодо перейменування. Слухання – це вже більше оформлення. Але ключовим є те, хто як ці пропозиції готує. Бо якщо ці пропозиції будуть підготовлені фахово і добросовісно, то тоді слухання можуть ухвалити нормальне рішення. А якщо самі пропозиції підготовлені, тоді немає сенсу, наскільки якісні слухи. Ось, і я до чого? З одного боку, та інформація, яка надходить в соціальних мережах від деяких членів топонімічної комісії, вона виглядає достатньо обнадійливо. Вони пишуть, що це унормування, а точніше виправлення безграмотних помилок посадовців мерії, які не знають просто української мови. Це є тільки першим кроком, і далі дійсно будуть наступні щодо реальної деколонізації і деколонізації топонімічних назв в місті Одеса. Це з одного боку. З іншого боку, мене трохи бентежить склад самої топонімічної комісії, бо там є, там є представники, як мінімум, Московського патріархата, який так само, як і ОПЗЖ, не є патріотичною, українською патріотичною організацією. Я би волів, щоб там були виключно представники фахівці, тобто це історики, це краєзнавці, без всяких осіб і персонажів, як в Радянському Союзі потрібно було для проформи, щоб був робочий, була колхозниця, були вчителя, були лікарі. Я всі ці професії поважаю, але кожен має займатися своїм фахом. Я абсолютно собі не уявляю і не розумію, що в топонімічній комісії роблять церковники, тим більше церковники, які працюють на ворожу державу. Історики, фахові і краєзнавці і так чудово знають і історію релігії, і історію релігійних споруд, там назв топоніміки Одеси. Тут з цим проблем нема. От я про це б говорив, це по-перше. По-друге, я не бачу, пан Брендак маніпулює, коли каже, що складно провести перейменування. В Харкові перейменували, в Києві перейменували, в Одеській області вже в купі населених пунктів перейменували, ніхто не вмер. Це по-перше, і якось вони там провели слухання. Це по-перше. По-друге, слухання можна проводити, точно має бути, якщо не слухане, то онлайн обговорення. Мерія має зробити цей процес максимально публічним. Я не бачу проблеми, щоб через сайт мерії збирались, в тому числі пропозиції, що на що перейменувати. Одесити теж мають право в цьому брати участь. От в Києві мерія зробила. Кличко чомусь якось не вмер, все в порядку, всі живі, здорові. А щодо практичної можливості проведення слухань, в нас слухання зазвичай проводилось в кінозалі мерії, це укриття, і знову ж таки в слуханнях наживо я не бачу проблем. Я більше бачу проблеми, насправді, і небезпеки не стільки в самих слуханнях, скільки в тому, хто і що на ці слухання буде готувати. Бо слухання тільки приймають те, що підготовлено напередодні. Тому я тут дуже сподіваюся, я би хотів, звісно, щоб топонімічна комісія була переформатована, але з нашою чинною мерією я не дуже маю надію, що вони взагалі на це підуть і що вони переформатують в більш якісному складі. Тому я сподіваюся, що справжні фахівці, які є в топонімічній комісії, в них вистачить мужності, можливості і сил наполягти на тому, щоб деколонізація і декомунізація нарешті стали в Одесі реальними, а не фіктивними, не імітаційними, як це було раніше за пана.
Ми ж пам'ятаємо, до речі, коли була перша хвиля декомунізації, коли були громадські слухання в Приморській районній адміністрації, коли мерія зібрала власне свій актив, фактично Так. хотіла призначити свого керівника зборів, але патріотична громадськість, активісти зібрали теж свій великий актив і пройшли люди реєстрації. Виявилося так, що патріотичної громадськості міста, на диво для мерії, прийшло більше. І за результатами цих громадських слухань результати були скасовані. От, ну, така цікава історія просто пригадується у зв'язку із цим. Якщо не по-нашому, то ніяк. Знаєте? Ну, я сподіваюся, ну, але по їхньому все одно не вийшло. Я думаю, що зараз патріотичної громадськості прийде ще більше. Тому я ж кажу, що, на мій погляд, найголовніше зараз це, по-перше, максимально якісна робота топонімічної комісії і максимально відкритий процес, в принципі, але це має забезпечити мерія. Тобто мають бути оприлюднюватись на сайті, люди мають можливість теж висловитися, і точно громадські слухання мають бути належним чином анонсовані, забезпечено на них доступ тих, хто реально бажає, а не просто навезені труханівські бабусі, дідусі, там, звідкись просто, щоб зайняти місце. З усією повагою до людей похилого віку. Це зараз просто образ, а не персонально когось має на увазі. Ну і також, напевно, хочеться, щоб більш якісно підходили до і самих назв, і оперативного винесення їх в практичну площину. Ми колись робили репортаж «Вулиця Скісна», яка якраз от людина приїжджає на Одеський автовокзал, людина з інших міст або навіть за кордону на дальній автовокзал. Ми нарахували щонайменше 4 різні таблички позначення цієї вулиці: Косвенна, Косвенна, Скісна та там стара назва, я не пам'ятаю, як вона раніше називалася. Ну, тобто, як людині зорієнтуватися в цій ситуації? І на це все ж були витрачені наші гроші, бюджетні гроші на кожну з цих табличок неправильних. Так, так, я ж кажу, і взагалі, ну, людину більше заплутали, але ж, ну, ми розуміємо, що там старше покоління далеко не все там користується Google картами чи там якимись навігаторами. Тобто, ну, як людині от зорієнтуватися в цій ситуації з іншого міста? Тому таке. Ну, будемо сподіватися, що буде проведена якась робота над попередніми помилками, і щось зрушиться з мертвої точки у нас на краще. Анатолію, я дякую вам за цікавий ефір. Дякую, що включилися до нас. І я вам дякую. Я нагадаю, що з нами був Анатолій Бойко, голова обласної організації Комітету виборців України. Говорили про першу після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну сесію Одеської міської ради. Залишайтеся з репортером.